Сторони виконавчого провадження тепер можуть зручно і оперативно отримати послуги. У Дніпрі відкрили перший в Україні офіс Центру виконання рішень. Його створили в рамках експериментального проєкту, що провели у 5 областях відповідно до постанови Кабміну. Саме у Дніпрі найбільша кількість відкритих виконавчих проваджень. В офісі громадяни можуть подавати або приймати документи, ознайомитися із матеріалами справи, отримати консультацію та правову допомогу. Усі послуги є безкоштовними. Центр приймає відвідувачів у порядку електронної черги. У ньому облаштований дитячий куточок. Дніпро на сьогодні – це місто-флагман взагалі в сфері примусового виконання рішень. Це непростий регіон, необхідно враховувати, що це індустріальний регіон, але на сьогодні управління Державної виконавчої служби максимально ефективно працює, аби забезпечувати права громадян в виконавчому провадженні.